ця вакцина надається Індії сусіднім країнам у якості так званої дипломатії вакцини. Непал, Бутан, Пакистан та інші країни отримують її безоплатно задля налагодження стосунків. Україна ж вакцину купує. Вакцину, яка не пройшла третю стадію клінічних дослідів і тому в Індії не використовується. Соромно. Щойно ви побачили, як лише за 20 секунд Дубінський встиг зманіпулювати двічі. По-перше, Індія постачає вакцину Covishield не лише безкоштовно, але й продає її ще з кінця січня у Бразилію, Марокко та Південну Африку. По-друге, Covishield наразі проходить третю стадію випробувань, як і інші вакцини, підтверджені Всесвітньою організацією охорони здоров'я, до використання. А от вакцинний кандидат Covaxin, який хибно показує Дубінський у своєму відео замість Covishield, справді ще масові випробування на добровольцях не проходив. Якщо Дубінський маніпулює що 10 секунд, скільки ж брехні він встигає наговорити за цілий день? Соромно. Так, пів країни вважає Майдан революцією гідності. Але інша половина країни вважає Майдан державним переворотом. То я задаю питання, чи парламент представляє всю країну, чи тільки половину країни? Чи ми парламент всієї країни, чи тільки тієї часті, яка підтримала Майдан? Соромно. Насправді 45,5% українців вважають події на Майдані кінця 2013-го, початку 2014 року революцією гідності. Майже 18% – вимушеною зміною влади не цілком легітимними засобами, а 23% – антидержавним переворотом. Ще близько 14% не змогли визначитися із відповіддю. Це так Бужанський виправдовується, що проголосував в унісон із проросійською ОПЗ не визнавати Євромайдан історичною подією, а відтак проти завершення розслідувань злочинів під час революції, засудження протиправних дій Беркуту і визнання вини Януковича в анексії Криму та війни на сході України. Соромно. Ви заборонили громадянам України українські телеканали, російську вакцину, дешевий газ, білоруську електрику, російську мову, китайські інвестиції та багато чого. Саме так виглядає ваша свобода та гідність. Соромно. Заборонили не українські, а ті телеканали, де цілодобово транслювали російську пропаганду. Заборонили не російську вакцину, а ввезення на територію України препарату, який не має доведеної безпечності та ефективності. Заборонили не дешевий російський газ, а паливо, за яке роками ми платили політичною незалежністю. Російську мову взагалі не забороняли, а врегулювали її використання у сфері обслуговування та освіти. Врешті-решт, про яку свободу і гідність може говорити депутат, який Україні, де йде війна з Росією, захищає окупанта. Соромно. І я хотів би сказати, що ми зараз пожинаємо плоди тої безглуздої, направленої проти українських людей, проти української медицини, політики, яка роками здійснюється в Україні. Так звана медична реформа Супрун – це те, коли медичні заклади були позбавлені реального фінансування. Коли вони стали закритими? Соромно. Усе навпаки. Роками ми пожинали плоди відсутності реформи охорони здоров'я. Застарілі лікарні, обладнання, яке роками не оновлювалось, низькі зарплати лікарів та сумнівна якість медичної освіти. Із квітня минулого року лікарні, які своєчасно підготувались до реформи, змогли збільшити фінансування, кошти з якого пішли на ремонт, закупівлю нового обладнання, а подекуди і на підвищення зарплат лікарям. Результат реформи не буде відчутний одразу. Адже розвалену за понад 25 років медицину лише за один рік не відновити. Невже депутат цього не розуміє? Соромно. Сьогодні закрили їх, завтра можуть прийти до когось завгодно і закрити його. Можуть плюси закрити, можуть прямий закрити, можуть п'ятий закрити. Що завгодно можуть закрити в нашій гібридній країні? Соромно.
Лише такі гібридні депутати, як Скороход, не розуміють, чому закрили медведчуківські телеканали. Експерти, ведучі і навіть деякі політики на цих каналах цілодобово паплюжили будь-які позитивні зміни в країні та відверто брехали українцям. А найгірше – пропагували руський мір та поширювали російську дезінформацію, незважаючи на війну на сході України та часом навіть заперечуючи її. Досі щось не зрозуміло? Соромно.